щойно повернувся з 204-го виборчого округу, і на дочасних парламентських виборах по цьому окрузі зареєстровано 14 кандидатів від різних політичних сил. Знаєте, що обличчя нібито нові, а методи та звички в них старі. Вже вчора місцеві засоби масової інформації оприлюднили цікаву інформацію. Кандидат в народні депутати Анатолій Паланійчук, самовисуванець, має громадянство Румунії. Ось документи. Є ще один кандидат на цьому ж окрузі. Це вже нові обличчя від партії «Слуга народу» – Валерій Божик. Відповідно до документів, ось, будь ласка, це картка паспортного обліку Божика Валерія, він з 16-го року є громадянином Румунії. Мені просто цікаво, чиї інтереси в разі можливого обрання будуть представляти тут ці горе-кандидати. Пан Божик Валерій від партії «Слуга народу» є юристом з великим досвідом, і він чітко усвідомлював всі юридичні наслідки прийняття його рішення щодо другого громадянства держави Румунії. Адже в присязі громадянина Румунії є слова, зачитую, «бути вірним румунському народу і захищати національні права і інтереси та поважати Конституцію та закони Румунії». Чому ці кандидати в депутати порушують закони України і Конституцію України? І, може, вони тоді обиралися до парламенту Румунії? За Конституцією в Україні існує єдине громадянство – українське. І тому я переконаний, що державні службовці, народні депутати, судді повинні мати лише єдине громадянство – українське. Все інше – це порушення чинного законодавства. Звертаюсь до Служби безпеки України, до Національної поліції перевірити оприлюднену інформацію. Також звертаюся до Центральної виборчої комісії з вимогою дати правову оцінку оприлюдненій мною інформації. Гадаю, що партійне членство кандидата від «Слуги народу» не завадить Службі безпеки провести об'єктивне розслідування даних фактів. Пане президенте, звертаюся до вас. На жаль, вас вводять в оману. Уже всі бачать, що серед нових облич багато вовків в овечій шкірі. Але ще є час на виправлення даних помилок. І пропоную також замінити слоган кампанії замість «Слуга народу» повинен бути слоган «Слуга українського народу». Тому, шановний головуючий, прошу вважати мій виступ депутатським запитом і буду очікувати реакції на дану інформацію, адже народними депутатами можуть бути виключно українські громадяни. Дякую.